Допомогти тим, хто втратив все. Міська влада Кам'янського зустрілася з представниками об'єднання ВПО України. Засідання зібрали, аби вирішити проблеми переселенців від недавна мешканців Кам'янського. Засновники організації ВПО України – народні депутати із Донеччини та Луганщини. Вони теж були вимушені покинути свої домівки через російську агресію. Тепер спільними зусиллями допомагають й іншим переселенцям. Сьогодні місто Кам'янське, такий потужний транзитний вузол, і через Кам'янське пройшло дуже багато людей. Питань дуже багато, вони майже в кожному місті однакові, і над цим працюємо. Ми повинні чути один одного, і тоді ми якісніше будемо вирішувати ці проблеми. Головне, що я помітив Кам'янську, тут є з ким вирішувати їх. На засіданні говорили, як можна підтримати тисячі переселенців та допомогти їм влитися у життя Кам'янського. Передусім, як найшвидше забезпечити житлом та роботою. У нас в місті проживає 25 тисяч внутрішньо переміщених осіб, а це більш ніж кожне десяте мешканець міста. З перших днів війни, як на базі наших ЦНАПів, були відкриті центри турботи. Я також постійно об'їжджаю з наші ЦНАПи, наші терцентри, наші модульні містечка. Знаю, з якими проблемами вони стикаються, і робимо все для того, щоб вирішити. Ми прекрасно розуміємо, що є дуже багато питань, які також потрібно постійно виправляти.